Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Ізраїлю доведеться відреагувати на небезпечне зближення Росії та Ірану. Таку заяву зробив прем'єр-міністр країни Єїр Лапід, зазначивши, що з цього питання тривають постійні консультації з американцями. Що пара заводів з виготовленням БПЛА, очевидно, злетять у повітря. І от Ізраїль знову ударив по сирійському аеропорту, де збирали іранські дрони SOHR. Ізраїль ударив ракетами по аеропортах столиці Дамаск і Дімас у Сирії. На їх території збиралися іранські дрони, які пізніше передавала Росії для атаки на українські міста. Також стало відомо, що російська армія використовує амуніцію іранського виробництва, зокрема шоломи та бронежилети. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Найближчим часом заплановано передачу 3000 одиниць бронезахисту, 1500 бронежилетів, 1500 шоломів виробництва Мілат, Іран. Наразі іранська амуніція знаходиться на складі 1061-го центру матеріально-технічного забезпечення 3-ї мотострілкової дивізії «Солоті Валувайки» Білгородської області, зазначають у ГУР. Окрім того, за даними української розвідки, найближчим часом влада Ірану планує відправити нову групу радників для опанування армією РФ нового типу БПЛА «Араш-2» та іранських ракет класу «Земля-Земля». Також з Ірану в Жанкої відбула група радників Корпусу вартових Ісламської революції для надання допомоги у бойовому застосуванні та удосконаленні БПЛА типу «Шахет-136» та «Мохаджер-6», додають у ГУР. Як зазначають анонімні телеграм-канали, США попросило Ізраїль зробити все, аби зірвати поставки нових безпілотників до РФ. Як бачимо, пекельні ночі почались. Крім того, голова ізраїльської опозиційної партії Лікуд, колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, заявив, що може розглянути питання про надання Україні зброї в разі, якщо знову очолить уряд. У неділю Нетаньяху підтвердив свою готовність розглянути питання про передавання зброї Києву, якщо його оберуть, але уточнив, що не бере на себе жодних зобов'язань щодо цього. Також він згадав про використання Росією іранських безпілотників проти України. Нетаньяху наголосив, якщо санкції з Тегерана будуть зняті з новою ядерною угодою, загроза виготовлення нових таких дронів різко зросте. Це смертоносна зброя, і її використовують у спосіб, який не варто використовувати, тобто для нападу на мирних жителів. Ті, хто виступав за ядерну угоду з Іраном, можуть відчути смак того, що на них чекає. Ви збираєтеся дати аятолам ядерну зброю? Ви збираєтеся укладати з ними угоду, яка дасть їм сотні мільярдів доларів, щоб вони могли виробляти більше цих смертоносних безпілотників, сказав Нетаньяху. Слова політика повторюють його позицію, викладену в нещодавньому інтерв'ю USA Today, у якому він сказав, що розгляне питання постачання зброї Україні, коли прийде до влади. Нетаньяху перебував на посаді прем'єр-міністра Ізраїлю 15 років, від 1996 до 1999 року і від 2009 до 2021 року. Політик знову може очолити уряд. Зазначимо, що Ізраїль від початку повномасштабного вторгнення РФ утримувався від надання летальної допомоги Києву. Раніше Київ просив Ізраїль поставити системи протиповітряної оборони, враховуючи успіх ізраїльського залізного купола, а також далекобійні зенітні ракетні комплекси «Барак-8». Проте Ізраїль наразі відмовився від цього, не бажаючи провокувати Росію. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.